Темою брифінгу стала реалізація проєкту будівництва комплексу із переробки сульфату амонію на базі КЦРЗ. Представники компанії «Українські мінеральні добрива» засвідчили свою готовність висвітлити всі питання, які насторожують криворіжців щодо майбутнього виробництва. Як наголошує гендиректор компанії, хімічного виробництва, як псевдоінформують деякі місцеві ЗМІ, на підприємстві не буде. Комплекс створюється виключно для переробки та зберігання мінерального добрива – сульфата амонію. Наш комплекс не несе ніякого вреда ні для екології, ні для здоров'я города, либо его жителей. Сам наш продукт сульфат аммония не в виде кристаллов, не в виде гранул, которые мы будем делать из этих кристаллов, не опасен и не вреден. Щодо процесу гранулювання міндобрива Олексій Афанасьєв акцентує – це не хімічний процес. Само гранулювання – це чисто фізичний процес, там нет хімічних реакцій, нет вот там виділення каких-то веществ, в частности аммиака. То есть кристаллы прессуются в плитку, потом дробятся до гранул нужного размера. Як пояснюють у компанії, під час виробництва гранул виникає необхідність їхньої низькотемпературної підсушки. І саме через цю інформацію виникли аргументи, що, мовляв, під час такого процесу виділятиметься аміак. На це гендиректор українських мінеральних добрив відповідає. По ГОСТу діючому 90-97-82 сульфат амонія починає розлагатися при температурі 235 градусів. Да, мы это проверили в том числе в аккредитованной лаборатории несколько раз, и это правильная цифра. В нашей сушке предусмотрен нагрев до 60 градусов, то есть зазор по температуре больше, чем в 4 раза. На брифінгу прозвучала відповідь на ще одне питання, яке турбує громадськість, щодо ризику забруднення підземних вод. 3 метра у нас в любом случае до грунтовых вод остается. А по нормам подобные предприятия можно строить там, где соблюдается 1,5 метра. То есть у нас двукратный снова зазор до грунтовых вод. Кроме этого, в технологии не используется вода полностью, и, соответственно, ни о каком загрязнении вод или грунтовых вод речи идти не может. Про химическую безопасность работы для сотрудников комплексу рассказал главный инженер компании. Сульфат аммония является безопасным веществом. Он не токсичен, он не ядовит, не взрывоопасен, не горюч. Поэтому в здании, где будут происходить все технологические процессы, проектируется система вентиляции, связанная с системой аспирации и очистки от пыли. Оборудована вентиляцией, кондиционированием, отоплением. И там будут комфортные условия для работы наших сотрудников. Оскільки виробництво в будь-якому випадку не є безвідходним, мешканців міста цікавило, які саме будуть відходи. Ми побачили, що у нас 3 групи вибросів. Перше – це колесна техніка, це 2 погрузчика, це самосвал і це тепловоз, який 4 вагони в день привез і вез. Це перше. Друге – це газова горілка, яка з приблизної мощності, як міні-котельна. І третє – це пиль сульфату амонію. У підсумку, зі слів очільників компанії «Українські мінеральні добрива», діяльність комплексу не тільки не зашкодить, але й дасть користь місту. Насамперед, економічну. Цех із переробки мінеральних добрив – це десятки мільйонів надходжень до бюджету щорічно. А ще – робочі місця для криворіжців. Проект майбутнього цеху вже схвалили експерти. Завершити ж усі роботи планують за рік. Олена Павловець, Борис Торохтій. Цей день.